В новий рік з новими трамваями. Майстерні Одеськміськелектротрансу зібрали черговий «Одіссей» – трамвай повністю вітчизняної збірки. Новенький електротранспорт вийде на колії уже найближчим часом. Це вагон второго депо буде ходити або по 7-му, або по 5-му, або по 15-му маршруту. Цей «Одіссей» буде відрізнятися від попередників. Конструктори спроєктували нову форму водійської кабіни, дизайн салону та вікон. Це вже шостий «Одіссей», який вийшов на міські колії. І на цьому майстри Одеськміськелектротрансу зупинятись не планують. Если банк, Европейский банк реконструкции и развития проведет тендерные процедуры, и мы планируем закупить 22 вагона, но вагоны будут повышенной вместительности, порядка более 30 метров, до 30 метров. Для примера скажу, что трамвай, который односекционный, его длина 15 метров, около 15 метров. Длинные трамваи, как мы уже видим, Одиссей Макс. Одиссей Макс, кстати, самый большой трамвай сегодня на Украине. Более 30 метров. Такого не было еще. Это также гордость Одессы. Також до виходу на колії готується уже другий за рахунком «Одіссей Макс» – найдовший в Україні трамвай, який теж зібраний одеськими майстрами. Строки завершення робіт над трамваєм велетнем більш розмиті. Очікується, що повністю готовий він буде через декілька місяців. Як говориться, набили руку вже. І конкретно мені дуже приємно, що конвейерний, вже такий конвейерний метод, спосіб роботи. Бригады разбились, бригады четко понимают, что комплектующие поставляются бесперебойно. Поэтому мы говорим о плановом, нормальной, даже хорошей работе нашего коммунального предприятия. На наступний рік у Одеськміськелектротрансі цілі амбітні – зібрати та випустити декілька десятків нових вагонів. Таким чином весь рухомий склад буде повністю оновлений.